Добрий день. Доброго дня. Мене звати Юлія Боровкова. Секунду, мені стало смішно, все. Я серйозно. Повно серйозно. А ти так на середині не здержи? Я постараюся. Добрий день. Доброго дня. Я не можу з того доброго дня, давай нічого не кажу. Добрий день, я скажу просто добрий. Добрий день. Доброго дня.